Днями Державне бюро розслідувань повідомило про розкриття масштабної корупційної схеми чиновників при перетині лінії розмежування у Запорізькій області. Очільник області виказав своє обурення. Корупція – це ганебне явище, і особливо під час війни, я думаю, зрозуміло всім, в усіх сферах життя, в будь-якому регіоні. В тому, що ми наразі працюємо над тим, щоб прибрати будь-які причини системні виникнення таких ситуацій. А якщо виникають такі події, то справа честі правоохоронних органів розібратися і вирішити свою справу, а наша справа продовжувати займатися тим, чим ми і займалися, рятувати людей. Міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, що днями завітала до нашого обласного центру, говорить, така ситуація виникла тому, що через Запоріжжя йде великий потік біженців з півдня України. Тож завдання влади – упорядкувати процес евакуації. Для цього в нашому місті найближчим часом буде створена комендатура. Ми знаємо, що не все залежить від української сторони. Зрозуміло, що ворог робить усе, щоб унеможливити виїзд. Але те, що залежить від нас, має працювати як годинник. Ми маємо зробити так, щоб евакуація була пріоритетом. Вивезти людину і зробити це для неї безкоштовно – це наш з вами пріоритет. Хочу подякувати генералові Залужному за прийняте рішення щодо створення тут комендатури і введення коменданта. Це питання, яке вирішувалось, і нарешті, я сподіваюся, буде вирішено.